Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про стан української економіки. З нами президент Асоціації Дніпровський банківський союз Володимир Косюга. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий вечір. Власне, перше питання. В фонді гарантування вкладів розпочинає черговий етап ліквідації банків-банкротів. Ваша оцінка цього процесу? Ну, це логічний процес, який повинен відбуватися згідно тих програм, які були прийняті на період санації банків, тому це все логічно, це повинно колись було закінчитися. Я вважаю, що насамперед процедура вона була затягнута, тому що ця ліквідація повинна була відбуватися ще 2-3 роки тому, воно б дозволило б більше коштів зекономити як на супроводі процедури ліквідації, і, можливо, більше вкладників би отримали свої кошти. Я кажу не тільки про фізичні особи, які понад 200 тисяч гривень гарантовані фондом вкладу отримали, ну і ті, хто понад цієї суми, а також юридичні особи, які не попадають під гарантію фонду гарантування вкладів. А як, власне, може вкладник отримати свої кошти? Яка процедура? Коли банк уже є банкротом по факту? Ну, дивіться, по-перше, отримують згідно положення про фонд гарантування вкладів, 200 тисяч в еквіваленті отримують всі фізичні особи, які були вкладниками не тільки, які тримали кошти на депозитах, але й на поточних рахунках, на карткових рахунках. Все це є пасиви і все це підлягало ще на першому етапі компенсуванню за рахунок коштів фонду гарантування вкладів. Після цього була вистроєна черга кредиторів, і згідно цієї черги були здійснені виплати, і там є перші там 5 рангів черги, то є соціальні виплати, то є заробітна плата, то є інші там кошти. А після того вже йде погашення заборгованості перед клієнтами за рахунок реалізації майна та активів банку. От. Тому ця ситуація, вона досить складна і дуже розтягнута по часу. Я скажу, що з понад близько 100 банків, які були виведені за цей період з ринку, лише, мабуть, 2 чи 3 розрахувалися за своїми обов'язками повністю і були ліквідовані. А всі інші залишилися боржниками своїм вкладникам, своїм клієнтам, і ці кошти, мабуть, вже ніколи не повернуться, на жаль. А взагалі, яка процедура ліквідації банку? Ну, процедура ліквідації банку попередує, да, там перед процедурою ліквідації банку йде ввід тимчасової адміністрації. Приймає рішення Національний банк та фонд гарантування вкладів про те, що банк не виконує якісь нормативи або займається ризиковою діяльністю, і тоді приймається постанова, на основі якої вводиться тимчасова адміністрація. Вже на цей період банк вже переходить в управління до фонду гарантування вкладів. І замість правління, замість голови правління, замість неспостережної ради заходить уповноважена особа фонду гарантування вкладів, яка вже виконує функції адміністрування. То це є ще не ліквідація, але це вже попереднє адміністрування. І вже на цей період починає фонд гарантування вкладів вирішувати питання. Або буде банк виведений з ринку шляхом ліквідації, або буде введений кваліфікований інвестор, або буде проданий портфель якимось чином. У нас є такі, або буде націоналізований. У нас є приклади, коли проблемні банки були націоналізовані і стали власністю держави. Ну, там Приватбанк, Укргазбанк, свого часу Родовідбанк був, ще Банк Київ. Вони були націоналізовані, і деякі з них змогли утриматися на ринку, а деякі все ж таки не змогли вирівняти свої баланси і були ліквідовані, такі як Банк Київ і Банк Родовід. Тобто ви вважаєте Приватбанк фактично таким, скажімо, проблемним банком на момент 2016 року? Чекайте, я не кажу, що він був проблемний. Я кажу, що процедура націоналізації була через введення тимчасової адміністрації. Була введена тимчасова адміністрація дуже швидко, був прийнято рішення про націоналізацію, і власником 100% пакету акцій стала держава в особі Мінфіна.
От тому чи Кабміну, так? Ну це ж він підрозділ. Тому так була введена тимчасова адміністрація, на якій були там прийняті за основу аргументи для того, щоб ввести тимчасову адміністрацію, то це вже інше питання, тому що на сьогодні ми всі знаємо про те, що є спори, і спори у судовому порядку, чи вірно було прийнято рішення про визнання Приватбанку неплатіжоспроможним, і також чи дійсно були ті ризики, які ставилися на заяви про те, що попередні там власники вони вели ризикову кредитну політику, і чи виводилися ці кошти, чи не виводилися, це вже встановить суд. Але наразі, на сьогодні, так, дійсно, юридично банк був визнаний проблемним, і була введена тимчасова адміністрація, і була повністю змінена керівництво банку. Яка роль у цих процесах регулятора, тобто Національного банку України? Національний банк, в першу чергу, він контролює виконання нормативів, виконання проведення ризикової політики банку. Є там понад десяток нормативів, які вказують на стійкість банків, стресостійкість, виконання нормативів про достатність капіталу, виконання нормативів про ризики в одні руки, про споріднені особи, там наявність цілих факторів. І Національний банк не зразу приймає рішення про проблемність того іншого банку. Там є система попередження, там є система введення кураторів, там є система штрафів і нарахувані. От. І вже якщо цей весь шлях пройдений, а банк не, скажімо, або акціонери не зробили якихось виводів там в загалу і не зробили якісь дії, які сприяють укріплення роботи банку, там, або довнесуть кошти у статутний капітал, або щось зроблять з своїм кредитним портфелем і знизять ризиковість бізнесу, або там зроблять ситуацію по контролю, щоб більш контрольованою, щоб банк не займався ризиковою діяльністю там про відмивання доходів, отриманих якимось злочинним шляхом. То це ж теж питання про фінмоніторинг, про ФАТ. От. І тоді вже Національний банк приймає рішення про те, що цей банк визнається проблемою і передається в управління Фонду гарантування вкладів. Після цього Фонд гарантування вкладів вже визначає уповноважену особу, кваліфікованого фахівця, який вже стає тимчасовим адміністратором. Таке питання. От станом на зараз курс долара трохи перевищує 25 гривень. Ще місяць тому це було трохи більше 26 гривень. З вашої точки зору, чи збережеться така тенденція до зниження курсу долара? Дивіться, дуже цікава ситуація з курсом гривні в цьому році, тому що ми в цей період він дуже нестандартний. Тому що, по-перше, у нас три етапи виборів були. На кожен етап виборів кожний там президент або кожен уряд вони хочуть показати найбільшу стабільність. От. Тому всі ті загашники, всі ті відкладені кошти, які були попередніх періодів, вони були викинуті на ринок, соціальні зобов'язання і утримання курсу. Це теж було одне з зобов'язань попереднього президента. І таким чином на першому етапі курс утримався штучно. В подальшому почалася ситуація, яка називається участь у виборах. У нас що в першому турі президентських виборів, що в другому, дуже багато коштів заходило на передвиборні кампанії. Це кошти, які вимірювалися десятками, а то й сотнями мільйонів доларів, і вони не могли не відобразитися на стійкості національної валюти. Тому що взагалі-то кошти завозилися, ну скажімо так, не готівковою гривнею і не безготівковою гривнею. Це в основному був готівковий долар, який привозився якраз з загашників, який не обліковувався в фінансовому світі. Їх не було б видно, але вони ще кажучи кеш. Ну, кеш, так. Потім другий тур, і потім от ситуація з виборами в Верховну Раду. Це був такий масований удар. Всі почали
як ти шукати кредиторів, шукати інвестиції. Великі гроші заходили із-за кордону для того, щоб наповнити нашу Верховну Раду своїми представниками. Як воно сталося, ми бачимо на сьогодні, що дуже багато на сьогодні інвесторів, які проінвестували ті чи інші політичні партії або тих чи інших мажоритарників, вони на сьогодні будуть пред'являти свої вимоги, тому що дуже багато людей не отримали бажаного результату і своїх депутатів не провели до Верховної Ради. Ну, так воно сталося. Але це дуже укріпляло гривню, і Національний банк навіть був змушений викупати надлишок валюти для того, щоб не допустити дуже великого укріплення гривні, тому що якби Національний банк не викупав, мало б сьогодні курс навіть і 23. От. Але це не тільки єдиний чинник, це вагомий чинник, але не єдиний, тому що в цей період склалася дуже цікава і дуже добра для України кон'юнктура на зовнішніх ринках, тому що зупинилося декілька світових виробників залізнорудного концентрату, і він підскочив з ціни 60 доларів за тонну майже до 120, при тому, що це не прогнозувалося. І ця ситуація зіграла великий плюс, тому що Україна експорт концентрату, залізної руди, а також виробів заліза і слябів, сталі, вона десь 30% в ВВП займає саме така продукція. То ці фактори, плюс до того, що зовнішні ринки вони були не дуже стабільні, і долар і євро вони девальвували по відносно до інших валют, тому що укріпилася не тільки гривна по відношенню до долару, до євро. Інші валюти, більш м'які, вони теж укріплювалися. Я вам скажу, що це не завжди наразі добре. Тому що, якщо ми кажемо про те, що у нас економіка експортно орієнтована, то експортери втрачають. Якщо вони раніше на мільйон доларів робили експортну поставку, то вони отримували там 28 мільйонів гривень за свою роботу. Так? От. На сьогодні вони отримують 25. Тобто 3 мільйони гривень на одному контракті можуть втрачати. З іншого боку, це для внутрішнього споживання, для імпортерів. Наразі це цікавіше, тому що контракти були законтрактовані в доларах, але реалізація була в гривні, і на сьогодні там сплачуючи, грубо кажучи, там мільйон доларів і розраховуючи заплатити за них 28 мільйонів гривень, вони той же об'єм товару вони отримують на 3 мільйони дешевше, по 25. Тому це треба дивитися, яким чином до бюджету потрапляють ці гроші. Але я вважаю, що цей період вже підходить до кінця, тому що, по-перше, вибори закінчилися, вже такого потоку грошей неврахованих вже до бюджету, до економіки поступати не буде. Це по-перше. По-друге, у нас є велике питання про виконання бюджету. На сьогодні є великий процент невиконання планового бюджету. І третє, той же самий концентрат залізна руда, вона впала на сьогодні до ціни 80 доларів, що є все одно більше, ніж вони були закладені в план поточного року, але це вже не 120. Це вже не 120. Так, енергоносії падають, впали в ціні, але попереду у нас сезон опалення і є таке очікування, що, можливо, долар почне підніматися в ціні. Ну, от відштовхуючись від ваших слів стосовно кешу під час виборів, чи взагалі реально відслідкувати рух цих готівкових грошей? А якщо буде задача, то відслідкувати можна. Тому що, тобто від інвестора вже до Нацбанку чи кінечної точки? Ні. Ситуація в тому, що при виборчій кампанії, виборчі штаби, вони ж не все декларували і не все проводили через свої рахунки. Тому що навіть коли сплачували агітаторам, сплачували рекламу, банери, ну ні для кого не секрет, що за рекламну площину офіційно виставлялося там 100 доларів на місяць, а сплачувалося 600. Тобто ще до цього 500 доларів платилося кешом. Як це відслідкувати? Ну це тільки можна
шляхом аналогових продаж. Так? Ми дивимося на рекламну позицію рядом і спитаємо, а скільки вона коштує. І ви отримуєте пропозицію, що вона буде там коштувати там близько 16 тисяч гривень. Так? Угу. А бачимо по розходам партійної каси і дивимося, що вони платили за таку ж саму площину, вони платили там 2 тисячі гривень. Зрозуміло, що це не ринкова ставка, і тому зрозуміло, що інші кошти потрапляли в іншому вигляді. Тому таким шляхом можна десь приблизно там 80% підрахувати, які ж були витрати. От. А вже звідкіля вони з'явилися, ті кошти, ну це більш така проблематична задача і проблемна, і це вже необхідно підключати компетентні органи, необхідно проключати там аналітичні центри, тому що саме головне питання, кому це було потрібно для того, щоб проінвестувати того чи іного там кандидата або ту іну партію. Ну, власне, курс валюти багато в чому впливає на вартість споживчого кошику. З вашої точки зору, чи будуть рости ціни на продукти харчування, чи, можливо, знизяться? Ну, дивіться, ми вже знаходимося на кінці сезону, тому що у нас вже кошикова там рапсодія, коли можна було піти на свій там наділ і на городину взяти, вирвати і з неї зварити там борщу, вона вже підходить до кінця. Тому що там вже ну, якась городина, там огірки, помідори, вони ще мають невеличку ціну. Але вже вересень, вже жовтень, вже не буде у нас своєї, і вже буде завозиться імпортна. Імпортна буде вже номінована в доларах, і вона вже не буде там коштувати 15-20 гривень, вона вже буде наближатися до ціни європейської. Це по-перше. По-друге, у нас є на сьогодні очікування, що врожай цього року не буде таким, як був попереднім, що касається овочевої бази і що стосується меду. Дуже критична ситуація з експортом меду. Україна входила до п'ятірки крупніших експортерів меду в світі, але в цьому році близько половини бджолосімей вони загинули. Загинули, тому що на сьогодні у нас використовуються пестициди, гербіциди, які вбивають бджолу. І на сьогодні ми з сторони, з держави, яка була експортером меду, можемо перетворитися на страну, яка буде імпортувати. Таке питання. От десь місяць-два місяці тому звучали такі голоси, що курс долара до кінця року може сягнути ледь не 40 гривень. Вам це здається реальним? Дивіться, ну я щодо таких прогнозів я дивлюсь песимістично. Для того, щоб курс там змінився на 30%, а це ми кажемо про 30%, то необхідно, щоб відбулися якісь колапсоїдальні або кризисні, дуже кризисні ситуації в Україні. Ми навіть після 2014 року ми не отримали такого швидкого падіння. От. Це були результати, я вважаю, не дуже грамотної політики Національного банку, який надавав рефінансування на підтримання ліквідності банківської системи, але не контролював вивод грошових коштів і валюти за кордон. Якщо не буде на сьогодні такого створена штучного ситуації вимивання коштів з економіки, то ми не зможемо так різко втратити курсову стійкість гривні. От такі девальвація можлива, але ми подивіться, у нас на цей рік заплановано 29,2 курс, а ми маємо 25. То навіть якщо ми на кінець року будемо мати там 32, от все одно буде ми будемо в бюджеті. Я вважаю, що такі колаптичні прогнози, вони не дуже реальні. От, але те, що може гривня трохи дешевіти, це вірно, це правда. Ціни в гривнях ростуть. І ви подивіться, що відбувається там з тими ж нафтопродуктами. Долар дешевіє, нафтопродукти в світі нафта дешевше, а бензин і диспаливо у нас навпаки дорожче. От. Якщо це значить, то що нафтотрейдери вони вже планують про те, що буде вони на сьогодні закладають ці ризики для того, щоб компенсувати свої плануємі збитки. На початку літа доволі багато хто говорив, обговорював, точніше, можливість дефолту з подачі
пана Коломойського. Як ви вважаєте, чи можливий він і які наслідки, якщо так? Він це хто? Пан Коломойський? Ні, пан Коломойський можливий. Ну, по-перше, я хочу скоригувати. Він не казав про те, що дефолт буде або він можливий. Він сказав, що дефолт – це не так страшно, якщо він відбудеться, і його можна, можливо, об'являти. Це і приводив приклади світові, коли держави, які на сьогодні дуже себе почувають краще, ніж Україна, вони декілька дефолтів ще й пережили. Там, наприклад, Аргентина та ж, так? Так, Латинська Америка, це регулярно вона оголошує. Так, і дивіться, і на сьогодні ставки суверена в них в 2-3 рази менше, ніж в Україні, і туди інвестори заходять. От, воно ситуація дефолт, це, знаєте, така лякалка. Для народу. Дійсно, ніхто на сьогодні розглядати питання неповернення коштів не буде, тому що ніхто в цьому не заінтересований, ні в зовнішні інвестори, ні в країні, на сьогодні в державі, тому що ну, втратити на сьогодні підтримку міжнародних донорів, міжнародних інвесторів, це значить втратити, по суті, можливість працювати дійсно на цивілізованих ринках, і це втратити динаміку направлення руху в ту ж Європу, в ту світову спільноту. Тому я вважаю, що це більше таке, так, для кухонних розмов. Ну, все-таки дефолт – це є позитивом чи негативом, чи в залежності від обставин? Ми пережили дефолт. Ніхто ж не каже про те, коли… У 2014 році ви маєте так, на увазі? Так, ми ж його пережили. Ми були змушені прийти к інвесторам і запропонувати їм реструктуризацію, і були зобов'язання України реструктуризовані там на строки від 3 до 5 років, і нічого не відбулося страшного. Тому, якщо Україна буде не в змозі виконувати свої зобов'язання перед інвесторами, то це не буде сказано, все, ми нікому нічого не повинні, і там забирайтеся. Ні, це буде знову система переговорних процесів, знову буде якийсь кризисний штаб, який буде домовлятися з кредиторами на розстрочку, на якісь купонні преференції і доходи для тих інвесторів, які підуть на розстрочку. Але ну, для мене це не дуже такий сценарій, який можливий, тому що грошей в світі на сьогодні багато. Україна все ж таки європейська держава, і якщо сказати про те, що економіка в Україні вона мертва, то це невірно, це неправильно. Досить багато зацікавлених осіб в світі для того, щоб Україна була таким ось центром отримання доходів для определених інвесторів. От. Тому я вважаю, що якщо на сьогодні новий президент і сформована нова рада зможуть зробити те, про що ми казали 5 років, про те, що ми зможемо захистити інтереси інвесторів, якщо ми зможемо зробити дуже прозорі правила інвестування, то ми можемо якраз мати іншу ситуацію, коли прийдуть інвестори, які будуть вкладати гроші, і навіть нам не потрібно буде займатися пошуком нових інвестицій чи нових кредитів, тому що інвестори самі будуть пропонувати. В Україні дуже багато, ви знаєте, я проїхав по Європі, ми не набагато гірші, ніж там Румунія чи Болгарія. От, в них менше є куди вкладатися, в них менше є економічних яких важелів, які можуть давати велику ефективну ставку. Ну, на сьогодні, ми ж бачимо на сьогодні, що на фінансовому ринку спекулянти в Україну йдуть. Вони на сьогодні йдуть дуже цікаво, вони короткими грошима, вони купують наші бонди на півроку, на 11 місяців, і їх влаштовує така велика доходність. Тому що у нас доходність сягає там 15-17%, і навіть якщо буде падіння курсу там, на 3-5%, то як зберігається доходність там наразі десь 12% в доларі, ніхто на сьогодні в цілому світі таку доходність не дає. Тому треба нам ще дуже подумати, а чи потрібно нам такі дорогі кошти, і треба подивитися, а як ми використовуємо ці резерви, які в нас є. Якщо повернутися до питання Приватбанку, яке ми так трохи доторкнулись до нього, чи можливо його повернення попереднім власникам, чи навпаки повторна приватизація? Ну, приватизація не вільного конкурсу, я маю на увазі. Я думаю, що вільного конкурсу такого не буде. Якби приватизація, тобі ж продажа його кваліфікованого інвестора, я думаю, що можлива. Повернення попереднім власникам. Я вважаю, що
власники попередні, вони дійсно в змозі побудувати більш ефективний банк вже на тих засадах, які вже є на сьогодні сучасні. Тому що період той, коли банк – це було щось глобальне, велике, там, з великою мережею відділень, там, з великим штатом персоналу, цей період вже відходить. На сьогодні майбутнє за електронними технологіями, за банки без відділень, за сервіси, які будуть надаватися онлайн, і такі речі, як там платежі коштами там. Ну, не знаю, там, для того, щоб приходити в банк, то те треба не мати в себе ні комп'ютера, ні смартфона, ні мати доступу в інтернет. От тоді, да, тоді вам шлях до відділення банку. А все інше на сьогодні вже можна купувати онлайн, і тому я вважаю, що це вже такий вже анахронізм. Що Ощадбанк, Приватбанк потроху перетворюється в Ощадбанк. Тому я думаю, що навіть якщо це буде запропоновано, то це такої цікавості не буде. Думаю, що зійдуться десь на компенсації тих коштів, які були витрачені власниками на наповнення статутного капіталу. Така, десь така буде річ. Чи правильно я вас розумію, що з вашої точки зору приватні банки є більш ефективними за державні банки? Так. Так? Ну, вірно. Чому? Ну, тому що держава вона не була ніколи ефективним власником. Тому що держава на сьогодні це дуже зарегульований і неповороткий механізм. І більше того, є дуже великі соблазни для того, щоб використовувати свою владу шляхом там, отримання якихось преференцій при керуванні державним майном. Це не тільки банки. Це взагалі, ну, назвіть мені хоч один ефективний там, бізнес, яким керує держава, наприклад. Ну, порівняйте, не знаю, там Укрпошту, Укрпошту і Нову пошту. Так? Угу. Тобто, і при тому, що там 10 років тому Нова пошта це була там, не того. Крім того, що Нова пошта це не єдиний оператор, на сьогодні їх там більше десятка, які займають свій сегмент і надають сервіс, який Укрпошта не може надати. Візьміть там, знаю, Укрзалізницю. Візьміть там, не знаю, Нафтогаз. Так? Ми бачимо, що менеджери збагачуються і отримують там колосальні кошти, при тому, що виконавці на низу вони не заінтересовані в кінечному результаті. Подивіться там, не знаю, на заводи або на там, все, що дивіться на ArcelorMittal Steel. Так? Тож прийшов інвестор, і такі вони в два рази наростили там більше виробляють продукції, при тому, що працює в два рази менше людей. Те, що вони не виконують свої інвестзобов'язання щодо екологічних потреб, так не виконує. У нас не виконують свої зобов'язання майже ніхто. Ні генерація, так, той же ДТЕК, який повинен бути там, не повинен травити ті міста, в яких знаходяться їх активи. Але вони це роблять. Подивіться на, там, на Кам'янське, подивіться на Дніпро, подивіться на Маріуполь, що там відбувається. Це тоді, коли інвестор не виконує зобов'язання. Але це й було, коли держава була власником. Ось таке питання. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимиром Косюгою. На все добре.